Найперший експонат, який прибув до нашого музею, це є бронежилет. Він прострелений у двох місцях, пластини на ньому прострелені. Можу продемонструвати, якщо цікаво. Бронежилет попав до нас, його привіз доброволець із села Довгого Михайло Боднар. Ось кевларова пластина, куля зайшла сюди. Ну і фактично ось такий є результат. Сама куля застряла у пластині, таким чином врятувала бійцю життя. Ну, це був самий перший експонат, який попав до нашого музею. Потім, напередодні Нового року, до нас завітав Юрко Пацкан, офіцер української армії, артилерист. Він подарував до нашого музею ось такий експонат, от, фрагмент із ручного гранатомета РПГ. Крім цього, пан Юрій подарував нам логарифмічну лінійку, яка колись використовувалася для обчислення стрільб. Пізніше до нас попали експонати, які привіз Владислав Мешко з Ільниці, волонтер. От саме завдячуючи йому до нас попав такий фрагмент з ракети «Град», те, що від нього залишилося. Осколки, цинка з-під патронів. І буквально тиждень тому назад цей же волонтер, який відвіз гуманітарну допомогу нашим хлопцям у район Дебальцевого, привіз звідти прапор, український прапор. Ось він перед вами. На прапорі розписалися бійці 128-ї бригади, які щойно вийшли з оточення. Звичайно, не всі, а ті, хто міг, то не виконував свої бойові завдання.